Ремонт нового мосту у Дніпрі продовжить з 22 квітня. Про це заявив заступник міського голови Михайло Лисенко. З цієї дати частина переправи, яку почали ремонтувати у минулому році, буде знову закрита для транспорту. На ній планують зробити гідроізоляційне покриття, облаштувати деформаційні шви та покласти асфальт. За планом ці роботи займуть 3 місяці. На час перекриття, як і раніше, по другій частині мосту буде організовано реверсивний рух. Нагадаємо, центральний міст у Дніпрі почали реконструювати у 2017 році. Через недоброякісний ремонт був змінений підрядник, а термін закінчення ремонту постійно відкладається. Крім того, нещодавно вартість робіт збільшилася ще на 10 мільйонів. Таку суму витратять на ремонт сходів, що ведуть на міст.